2019 рік, знову буревій. Йой-йой-йой-йой-йой. Жестоко. Оце жестоко. Оце жестоко. Ви це бачите? Я також це бачу. Це жорстоко. Йоу! Ви це бачите? На, уж друга волна. Thank you.
пішло грати. Жестоко. Ви це бачите, я також це бачу, не можу об'яснити. Я не можу об'яснити, що то. Вон там.
Thank you.